26 листопада на лінію 102 з проханням про допомогу зателефонували діти. Виявили, що 5 неповнолітніх мати тимчасово залишила на свого брата і його співмешканку. З останньою в дітей і стався конфлікт. Як виявилося, жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Вона чіплялася до дітей, ображала їх, розбила там вікно у будинку. На неї патрульні склали протокол за статтею «Дрібне хуліганство». В око правоохоронцям кинулися безлати, гори сміття у приміщеннях, де мешкали діти. Найбільше вразило поліцейських те, що діти перебували в досить жахливих умовах. В будинку була повна антисанітарія, купи сміття, також все це було і на подвір'ї, залишки гнилої їжі, запах жахливий в будинку. В будинку було 5 дітей, 4 дівчаток і 1 хлопчик. Було видно, що вони не дуже доглянуті, голодні. Патрульні таки не знайшли якоїсь нормальної їжі в будинку. Місцеві розповідають, у цьому будинку мешкають 2 сім'ї – мати із дітьми та її брат зі співмешканкою. Ганна складує неподріб уже років 6, кажуть люди. Живе Аня з братом, і брат з жіною, і з своїми дітьми живуть, і Аніна діти. Там, в общем, все в місті. Отець умер, я не пам'ятаю точно, літ 5 зараз назад. Я не знаю, взагалі вона більш-менш нормальна, але що з нею от це відбувається, що вона от це мусор і все тягне. Ну, это же все видят дети, и дети этому учатся. Я не знаю, что она от этого имеет. Ну, они тянут все домой, перебирают, сортируют по мешкам. Что потом, куда дальше, я не знаю. Не п'є, не куре. Чого я вже даю вам, чесне слово. Не п'є, ні наркоту не приймає, нічого. На що вже ні взять, ні дати. Ніколи. Я народила 5-ту, і отаке те саме, а потім ще родила. А так було все нормально. Все давно постирано, все давно печено і тертивано. Ну, не можу нічого сказати. Ну. Нормальний чоловік, бо нормальний. А оце з ума зійшла і все. Кожен день сидить у тім ящику мусорному. Сама Анна, кажуть, інколи буває вельми агресивна. Під час нашого візиту жінка була вдома, але розмовляти з журналістами не вийшла. Адвокат В'ячеслав Шестеріков наголошує, роботи житлового приміщення смітник – порушення одразу за декількома пунктами. Тут порушення і санітарних норм, і адміністративного кодексу. Основна ідея зводиться до того, що мешканець повинен використовувати житло виключно за цільовим призначенням, тобто для проживання себе, членів своєї родини, можливо, інших осіб. Забороняється встановлювати там в приміщеннях якесь промислове обладнання, пожежонебезпечні там пристрої, і в тому числі складування сміття, бо це діяльність взагалі, якщо по суті цієї діяльності розібратися, це спеціалізована діяльність спеціальних сміттєзвалищ, полігонів відповідних. Про дітей відомо, що наразі їх відібрала у матері служба опіки. Правоохоронці склали на Анну протокол за невиконання батьківських обов'язків. Сусіди Плюшкіної налаштовані менш радикально. Я лічно думаю, що дітей може я ставити, може брат буде дивитися. Брат же нормальний, все нормально. А її треба полічити. Ну, по-чоловічськи, я попитався щось з нею, або психолога, або, не знаю, або... Пускай думають врачі, обслідують її. Ну, я думаю, що шанс завжди треба людям давати. Якщо не справиться, тоді вже рішати державу, є закони. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.